14 мексиканських міст у пітьмі. Так місцевий наркокартель «Лицарі ордену тамплієрів» з владою розбирався. Закидали коктейлем Молотова кілька електростанцій. Без світла залишилося близько півмільйона мешканців. У нападах ніхто не зізнався. Влада висунула свою версію. Підозрюють, що так представники наркокартелів відреагували на посилення заходів безпеки. За порядком в містах почали стежити громадські патрульні. В Мексиці внаслідок протистояння різних злочинних угруповань щороку гинуть тисячі людей.